Культурний шок – так двома словами можна назвати процес, який нині охопив місцеву молодь, вихованців і навіть вихователів центрів соціально-психологічної реабілітації дітей Чернігівщини. Залучити до сценічного мистецтва молоде покоління допоміг новий проєкт громадської організації «Жменя» – соціальний театр «Мода на добре мистецтво». За акторів тут звичайні студенти різних спеціальностей, за глядачів – діти, переважно з непростим минулим. Ми знайшли такий, я вважаю, дуже корисний симбіоз і створюємо те середовище, коли молодь, студентську молодь ми прибираємо з вулиці, даруємо їм можливість безкоштовного змістовного дозвілля. Ось запрошуємо різних талановитих викладачів, творчі особистості, які з ними працюють і дають змогу молоді розвиватися. Ну і також свою творчість даруємо тим, кому вважаємо вона найбільше потрібна. Соціальний театр, що діє на базі Чернігівського національного університету імені Шевченка – це театр нового формату. Його вистави адаптують під конкретного глядача, а той у будь-який момент може стати її учасником. То якщо він бачить вирішення якоїсь ситуації саме таким способом, кращим він вважає, він може вийти, сказати модератору і долучитися саме до цієї вистави. І вже буде інший зовсім сюжет, може інша буде розв'язка цієї вистави, але теж це надає можливість знаходити різні шляхи вирішення різних проблем. Цей культурний проєкт стартував зовсім нещодавно, проте його молода трупа вже має гастрольний досвід по області. Це і Сосниця, Борзна, Березна, Ніжин. Зовсім нещодавно їздили в Замглай, в інтернат для дітей з особливими потребами. Тому маємо різного глядача, і вдячного, і зацікавленого. Чи може дитина, яка навчається в навчально-реабілітаційному центрі, наприклад, десь у Сосниці, просто так мріяти, да, поїхати там, в Чернігів чи в Київ, да, і там, доторкнутися до високого мистецтва? Ми привозимо до них. Нині ж його організатори в партнерстві зі службою у справах дітей Чернігівської ОДА впроваджують новий вектор розвитку. Цими днями на базі обласного інституту післядипломної педагогічної освіти імені Ушинського проходить дводенний семінар для працівників центрів соціально-психологічної реабілітації дітей. Такі семінар, як сьогоднішній, він допоможе ще їм всім відчути себе акторами. Бо вихователі, психологи, які повернуться до себе на робочі місця, вони будуть впроваджувати цю роботу в свою педагогічну діяльність. Спеціалісти ж упевнені, така робота не минає даремно і миттєво дає свій результат. Адже з різних життєвих обставин діти в цих закладах, можливо, вперше почують, що таке театр і доторкнуться до мистецтва. Це дуже гарно впливає на наших дітей, коли вони не бачили в своєму житті нічого позитивного, гарного. Ви бачили їх щасливі обличчя, коли вони сміються, коли вони грають, коли вони вірять в життя, вірять у все гарне. А казочки ми ставимо регулярно, і цей семінар дуже нам допоможе у виборі нових ідей. Віддаємо серце дітям.